Для повного ядерного роззброєння Північної Кореї знадобиться близько року. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Каже, якщо КНДР ухвалить рішення про денуклеаризацію, то процес піде швидко. Нагадаю, за підсумками зустрічі у Сінгапурі, Дональд Трамп та північнокорейський лідер Кім Чен Ын підписали спільний документ, у якому йдеться, зокрема, що Північна Корея зобов'язується позбутися ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів.